телеканалу «Миколаїв» продовжують новини. В студії працює Наталя Приходько. Я вас вітаю. Отже, ми розпочинаємо. У Миколаєві зранку мітингували пенсіонери МВС. Вони вимагали перерахунку пенсій та відновлення пільг. Близько сотні колишніх правоохоронців прийшли на ганок будівлі обласної державної адміністрації. В руках вони тримали плакати та через гучномовець говорили про свої вимоги. У такий спосіб хотіли вкотре привернути увагу влади щодо перерахунку пенсій колишнім співробітникам МВС. Мітинг тривав понад годину, але до пікетувальників так ніхто й не вийшов. Силовики зі стажем зібрали підписи, аби звернутися з резолюцією до уряду. Ми хочемо, щоб нас уважали, в першу чергу, пенсіонери, тому що ми непосередньо являємося служачими, хоча і на пенсії, і не на пенсії. І традиційною ходою у Миколаєві вшанували пам'ять загиблих на Євромайдані. На віче згадали ті 93 дні, які стояв Миколаївський майдан. Зібрались на тому місці, де 4 роки провели перше віче, встановили намети і відстоювали право миколаївців на європейський вибір. Звичайно, що ці перші дні – це було таке піднесення, коли така надія, піднесення, віра в найкраще. Для мене взагалі цей день, саме 21-22 листопада, це такі світлі дні. Все ж таки це світлі дні, початок чогось нового. Згодом вимоги майданівців змінились. Перший наш вихід на Майдан, він був саме за євроінтеграцію, за підписання тієї угоди. Тому ми вийшли. А вже потім, коли побили студентів, вже і наші вимоги змінилися, звичайно, і вже ми вимагали і відставку тодішнього президента, і всього уряду, і так далі. Організатори Миколаївського Євромайдану досі вважають, що без підтримки городян їм не вдалося би протриматись всі 93 дні. Ті люди, які сюди приходили кожного дня ввечері, які їздили в Київ на Майдан, наші їздили в Київ на Майдан, були ті люди, миколаївці, які приносили гроші, приносили речі для того, щоб підтримувати фактично революцію. На цьому вона й трималася. І цього дня учасники Революції Гідності, як 4 роки тому, зібрались на вічі. Згадують минуле, розповідали, чим займаються сьогодні, звучали вірші поетеси Ірини Гавриш, вона читала їх весь час, поки стояв Миколаївський Євромайдан. Та родиться нарешті і свобода, у Україні житиме віки. І хай хоч що диктує нам природа, не щезнуть назавжди її батьки. Говорили миколаївці про сподівання, чи справдились вони. Такі речі, як революція в такій величезній країні, як Україна, це найбільша країна Європи, багатомільйонна країна, 93 дні революції не можуть змінити ментальність, думки, свідомість багатомільйонної нації за ці 3 місяці. Це поступовий процес. І я впевнена в тому, що революція змінила дуже багато людей, які потім пішли на фронт, які потім стали волонтерами. Не на ті результати ми сподівалися. На жаль, ті, хто захищав свою гідність, на жаль, у владі цю гідність належним чином не відстоюють. Але я думаю, що Революція Гідності, вона дала свої результати. Сьогодні маємо зовсім інше українське суспільство. Воно і патріотичне, і готове відстоювати інтереси України. Учасники Вічі за традицією рушили вулицею Соборної до пам'ятнику Героям Небесної Сотні. Там поклали квіти, вшанували загиблих на Майдані хвилиною мовчання. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати мінські домовленості. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку противник відкривав вогонь по позиціях українських військовослужбовців 7 разів. Ще за світлої передоби на Світлодарській дузі ворог вів вогонь зі 152-мм артилерії по оборонцях Луганського. У вечірню пору на цій ділянці лінії зіткнення противник обстріляв наших воїнів із гранатометів. По оборонних укріпленнях неподалік Новолуганського та Лозового російські найманці били із 82-мм мінометів. Захисників Кримського обстрілювали із стрілецької зброї, а опорні пункти поблизу Новолуганського – з озброєння БМП та великокаліберних кулеметів. Ворог намагається взяти під контроль сіру зону Старогнатівки. Як розповідають українські воїни, терористи обрали хитру тактику. Спочатку застосовують кулемети, а потім під їх прикриттям починає працювати снайпер. Ну, крупнокалібрні пулемети, міномети, артилерія. Ну, коли у них що працює, коротше. По дню неділі, там, понеділок, допустим, міномет, вторник, САУ.
Ну, сейчас пытаются спуститься ниже, тоже закопаться. Получается, хотят отжать нулевую территорию, которая между ними и нами. Там укрепрайоны сейчас оборудуют. Наразі на території поблизу Старогнатівки часто спускаються тумани. Цим користується ворог і підходить впритул до українських позицій – майже на 100 метрів. Через це кожну ніч відбувається декілька бойових зіткнень. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 9 разів порушили перемир'я. Жоден український воїн не постраждав. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій місцевих – дві операції, імпланти у хребцях та ортопедичні курсети. Юний миколаївець Максим потребує допомоги у боротьбі із рідкісною пухлиною. Максиму Максимову 15. Ще півтора року тому хлопець грав з однолітками у волейбол та футбол і виборював призові місця на змаганнях. Нині ж юний спортсмен прикутий до візка. Сидів на уроці, як сказати, повернув шию, але не в той бок, і замкнув, не міг довго її назад, щоб шевелити нормально. І постепенно потім почало чувствувати, що як від спини не йде аніміння до лівої ноги. Я перестав чувствувати волос, корні волос на ноги, нога почала аніміти, кожа була як дерев'яна. Спочатку сільські лікарі діагностували защемлення нерву через швидкий розвиток дитячого організму. Але від прописаних препаратів Максиму стало гірше. Хлопець вже майже не відчував ногу. Пізніше миколаївські нейрохірурги діагностували рідкісну пухлину на хребті. Операцію з видалення робили терміново у Києві. Безсонні ночі, понад 5 літрів втраченої крові і нестримна віра у диво. Батько Максима Володимир досі згадує операцію сина. Два місяці. Кожен раз нам говорили в лікарні, що через дві тижні ми розрішимо, щоб він вставав. Сидіти якби не можна після такої операції, а вставати можна. Проходить дві тижні, кажу, що будемо пробувати вставати? Ні, не можна. Проходить, ще через тижню. В общем, так вони нас протягнули, що ми всі два місяці пролежали в Києві, не вставаю. Так в лежачому положенні нас виписали, ми в лежачому положенні переїхали в Миколаїв. Після операції настало полегшення, але вже за місяць під час діагностики лікарі виявили, пухлину повністю не видалено і вона продовжує збільшуватись. Максима одразу оперують удруге, вже з більшим ризиком для життя. Звісно, було страшно. Нам ще й сказали побістріше поїхати, щоб не розвивалася опухоль, не роз'їдала позвоночник. Я і не падав духом. Страшно було те, що операція, це ж не кінець світу. І після другої операції пухлину повністю так і не видалили. Втретє братися за складного пацієнта в Києві не наважуються. Єдина надія Максима – лікування за кордоном. Батьки вже знайшли клініку. Для того, щоб хлопця прооперували у Туреччині, необхідно зібрати понад 17 тисяч доларів. Таких коштів у родини немає. Сам Максим та його рідні не втрачають надії та вірять у те, що він буде ходити. Він добрий, умний, талановитий. Завжди поможе мені в домашніх уроках, в заданнях всяких. Ми раніше грали в футбол з друзями. Я завжди стояв на воротах, а Максим був нападаючим, ігравими, бігали. Родина Максимових звертається до всіх небайдужих за допомогою та вдячна тим, хто вже їх підтримав. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І з нагоди Всесвітнього дня дитини співробітники служби порятунку завітали до дитячого садочку «Ластівка». Рятувальники розповіли малечі та батькам про особливості своєї роботи. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій влаштували для дітлахів інформаційну програму «Професія рятувальник». Розповіли присутні про особливості своєї роботи. Малеча приміряла спецодяг. Хлопчики та дівчата грались та брали участь в естафетах. Також співробітники ДСНС за допомогою віршів та загадок нагадали малечі про правила безпечного поводження з вогнем. Хто опасен сіє круги, знайде в ньому шквальний юга. Хто ставить вас без права, без пальто, в мороз суровий? А та дня що відбувається? Наприкінці програми батьки та малечі отримали інформаційні листівки з номером служби порятунку 101. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.
Бальзамарії, горщики, близнюки, кіліки, музеї підпільно-партизанський рух на Миколаївщині в роки Великої Вітчизняної війни. Відкрилась виставка, яка присвячена історії посуду від доби бронзи до ХХ століття. Близько 100 експонатів старовинного посуду з фондів Миколаївського обласного краєзнавчого музею. На виставці представлений дерев'яний та металевий посуд, порцелянові сервізи і навіть традиційний елемент чаювання – самовар. Самовар нужно было уметь слушать, потому что вначале он парил, затем он шумел и только потом бурлил. Вот считалось, что хорошая хозяйка та, которая умела уловить вот эту вторую стадию закипания самовара, которая называлась «белый ключ». Презентація предметів побуту супроводжувалась інсталяцією чаювання. Співробітники краєзнавчого музею показали невелике театралізоване дійство. Далі іду. Захожу за угол дома Эдельмана, смотрю, матушка, смотрю, а он с мелюзгой кораблики пускает. На виставку завітали як дорослі, так і підлітки. Серед них 15-річний Михайло. Хлопець навчається в 9 класі, полюбляє малювати та читати. Окрім цього, захоплюється історією. Тому, коли дізнався про виставку старовинного посуду, вирішив обов'язково відвідати. Михайло наголошує, експонати відображають життя наших предків. Ця виставка показує розвиття культури наших земель. Це дуже цікаво. Смотреть, як вона еволюціонувала, становилося все красивіше і цікавіше. Як сама технологія її виготовлення була, який цвіт. І, так сказати, на ній відпечаток є нашої культури. Організатори виставки розповідають, влаштували її, аби нагадати миколаївцям про минувшину. Наголошують, світ постійно змінювався, але посуд був і буде у всі віки. І в роки Першої, Другої світової війни було мирне життя, і люди також відпочивали. Незважаючи на те, що йшла війна на вулиці, все ж таки мирне життя битувало у наших людей. Тому ми хочемо звернутися саме до жителів нашого міста, закликати їх, щоб вони відвідували наш музей, збагачували свій культурний досвід. Виставка посуду триватиме близько півроку. Організатори мають плани на майбутні презентації експонатів. Зокрема, наступного року покажуть миколаївцям екземпляри холодної та вогнепальної зброї. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І розширений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. Тоді побачимось.